якось під час благодійного балу маскараду до трьох найбагатших людей у світі увірвався лиходій у масці. Здається, нам тут буде краще. Правда? Став сюди. А вас, панове, я попрошу посунутись. Ви що, свині, мене погано почули? Мада? Послухайте, вам тут не місце для... Сядь! Да ти знаєш, хто я? Я директор найбільшого банку в світі. І перестань мене перекривлювати! Да мені пофіг, хто ти? Мене антлігейте таке лембігазі тарікова засадли муртнефеа! Як це є такі розумні люди, що для них газети краще, ніж оці напої? А на мою думку, ви любите газети через те, що вам випити нема за що. Ха-ха-ха-ха. Читають. Ну а про що там написано, пане? Про які факти ви читаєте? Нумо, киньте. Тобто як це? Я не розумію. Якийсь нахапа втирається сюди і раптом такі речі? Яке це таке слово «нахапа»? Кому ти кажеш? Ти думаєш, як я у масці, то ти можеш мені усякі слова говорити? Перець ти отакий. Виходь, коли кажу. Забирайся собі, поки цілий і здоровий. Всі виходьте, щоб жодної шельми тут не залишалося. Гайда до свиней собачих. Ви думаєте, що маєте право рахувати себе кращими за них? Що можете поводитись з ними, як з псами? Ви кричите з трибун фальшиві лозунги, які викликають вами шкуплені овації, хоча не докладаєте жодних зусиль для того, щоб згенерувати власну думку. Мать моя жінчина, мальчики, це мені набридло. Мені кажеться, що цей в наморднике обідел нашого толстячка. Я требую комісара! Безпорядок! Yes, sir! هذا المعتو أتى إلى هنا وقف على الطاولة مع عاهرته وضربني على خدي. يجب أن نكتب تقرير الآن. الآن. تبشي بشي. А тепер дивись. Один. Два. Три.
Да ты что? بيهدو يا أخي بيهدو يا أخي بيهدو Але ж ви розумієте, як я вас поважаю? Це ж, якби я тільки знав, що це ви. Комедія. Це ж так професійно розіграти цілу компанію може тільки актор. Талант. Я буквально вражений. До сих пір сміюся. А ми все клопочемо. Да так все пафосно. Розіграли. Вірите? Та я в театрі так ніколи не сміявся. Це вершина комедії, розумієте? Вершина! Я на все життя запам'ятаю цей день. Яла-яла-яла, го-го-го-го. Ідемо. То ми їдемо? Вибачте. Hehehehe